Вітаю усіх, хто нас дивиться. Сучасні виклики перед соціальною сферою України – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії поряд зі мною пан Анатолій Фурман, завідувач кафедри психології та соціальної роботи, доктор психологічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Також пан Вадим Боярський, директор департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. І пані Ірина Нестюк, керівник Тернопільського обласного молодіжного центру праці. У нас також є гості в іншій студії, і це пан Віктор Рибін, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. Також у нас є там пан Богдан Рокочий, директор Тернопільського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. Усіх вітаю! Отже, на сьогодні час ставить свої вимоги, і, звичайно, що виклики перед соціальною сферою є дуже великими. І ми це почули вже не один раз, наприклад, по закладу соціального захисту населення, яке очолює пан Вадим Боярський. І перед програмою ви сказали, що вже до вас звернулися за наданням субсидій. Скільки осіб? Близько 130 тисяч заявників. Тобто обсяг роботи значно зріс? Так. Це так. Основний виклик, який на сьогодні є. Тобто кількість роботи набагато більше є. Раніше скільки зверталося? Раніше зверталося в опалювальний період, це коли пік звернень, зверталося 30 тисяч заявників. Які представляють, тобто зараз в три рази більше, так? Практично так, в три рази більше, навіть більше, чи в три рази, чотири рази більше. Хочу сказати, що на соціальну сферу завжди припадала, це не є нелегка праця. Це і догляд за одинокими громадянами, це близько 50 тисяч громадян області. Це призначення і виплата державних соціальних допомог, але забезпеченим сім'ям. Інші категорії населення, які отримують, це допомога, це надання пільг. Це утримання і забезпечення, скажімо, умовами проживання тих людей, які проживають в стаціонарних установах області. Крім того, хочу сказати, і ряд інших пільг, скажімо, і соціальних послуг, які надаються населенню області. Це і санаторно-курортне лікування. А зараз ми зіткнулися з такими викликами, як і вся викликами, так як і вся держава, це і переселенці. Це також лягло на соціальну сферу, також в соціальний захист учасників АТО і різні додаткові функції, в тому числі і надання, те, що ви згадали, житлових субсидій. Практично ми маємо на сьогоднішній день послугами користуються соціального захисту, користуються близько третини населення області. Тобто, ви працюєте з третиною населення області, тобто служба, яка має великий і дуже великий обсяг роботи. Ви, як науковець, скажіть, будь ласка, от які виклики стоять, на вашу думку, стратегічні, тактичні, і водночас ви особисто також дбаєте про те, щоб фахівці, які будуть працювати в структурах, які запрошені до нашої студії, відповідали вимогам часу? Дякую. Досить слушне запитання. Річ у тім, що соціальна сфера – це та, мабуть, єдина унікальна, яка пронизує всі решта сфер і соціальних інститутів держави. Це, власне, і сама держава, і сім'я, і культура, і наука, освіта, і політика, і таке інше. Тобто людина народилася, як мовиться, і вона вже ще не народилася, вона має зв'язок, стосунок до соціальної сфери. І тим паче, коли вже людина пристарілого віку і впродовж цього життя, це і субсидії, це і пенсії, це і допомоги різного по народженню дитини, там, інваліди і так інше. Тобто це та сфера унікальна, яка має глобальне таке значення, або точніше тотальне значення. Відповідно, функція університету як науково-освітнього закладу полягає в тому, щоб гармонійно поєднати передові наукові знання, наукові, самі передові, і, відповідно, форми практики, практикування соціального. У нас, нам це вдається упродовж останніх, принаймні, 16 років. Тобто,
ми порівнюємо моделі соціальної підготовки за кордоном, особливо в Європі, і, відповідно, те, що ми маємо. І в цьому плані найбільше виклики – це пов'язане із станом нашого суспільства сьогодні і, так мати, ну, скажімо, такою глибокою кризою всіх сфер суспільного виробництва. І це, звичайно, зачіпає і розміри, відповідно, пенсій, зарплат і так інше. Скажімо, європейська хартія, соціальна хартія, вона чітко нормує, скільки має мінімум бути заробітної платні за годину європейця. Ми, там, і інші речі, які ми, на жаль, не виконуємо, і це є велика проблема. Велика проблема, тобто там це поставлено на відповідно і матеріальне з одного боку, і адміністративне забезпечення, і тому є, звичайно, більші успіхи. У нас, на жаль, робиться акцент не стільки на, скажімо, там, державному і такому забезпеченні адміністративному і матеріальному, скільки на волонтерство. Волонтерство – це лише один з сегментів. Дуже важливий, безперечно. І в нас вже є ціла школа волонтерства, і особливо пов'язана із АТО, і з іншими речами. І я думаю, що просто державі треба, особливо державі, треба повернутися до цієї сфери досить серйозно. І фактично ми не маємо такої чіткої практико-зорієнтованої програми дій у цьому плані і розвиток соціальної сфери як такої. Дякую. Передамо слово в іншу студію. Попрошу пана Богдана Рокочого, власне, означити, на його думку, які стоять виклики перед його структурою і водночас, який обсяг роботи на сьогодні ведеться. Одним із пріоритетних напрямків діяльності центрів соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, це є, власне, є соціальна робота із сім'ями, які з тих чи інших причин потрапили чи мають ризик потрапити в складні життєві обставини. Власне, через раннє виявлення таких сімей, запобігання, щоб в майбутньому вони вже цей ризик мінімізувати. Власне, поняття саме «складні життєві обставини» – це досить поширене. І сім'ї, які, можливо, мають чи мають дотичність до складних життєвих обставин, тут досить великий перелік. Це і сім'ї, де є безробіття батьків чи одного із батьків, це де виховуються діти-інваліди, чи батьки, один із батьків, чи двоє батьків-інваліди, це де є ризик соціального сирітства, де сім'ї, де мати перед народженням, чи при народженні, чи після народження дитини має таку якусь думку відмовитися від дитини. Тобто є ризик відмови від новонародженої дитини. Це і діти заробітчан, це сім'ї, де процвітає або є присутнє певне насильство зі сторони батьків. Це і інші категорії сім'ї, а в даному діти-сироти, діти позбавлені батьківських піклування, опікунські сім'ї. А на даному етапі, це буквально півтора року, це нова така функція покладена на центри соціальних служб, на наших працівників. Це внутрішня робота із внутрішньопереміщеними особами, а також і робота із демобілізованими членами їхніх сімей і членами сімей, як батьки, чоловіки, які воюють на сході, захищають наші східні рубежі. Це нова функція, яка практично раніше вона не була притаманна в нашій роботі, але разом із суб'єктами взаємодії соціальної роботи, це і з
структурними підрозділами соціального захисту на місцях, це і з центрами зайнятості, це і з структурними підрозділами освіти і науки, тобто районними відділами освіти і науки, це і з громадськими організаціями, з відділами молоді та спорту, службами у справах дітей. Практично за півтора року ця робота досить налагоджена, і кожна сім'я практично вважаємо, а це наш обов'язок, що вона не була обділена увагою. Ризики, вони вічно були, вони є і вони будуть, але робота покладена спеціалістами центрів соціальної служби, фахівцями соціальної роботи, покладена на те, щоб мінімізувати ризики подальшому потрапляння тих чи інших сімей, власне, в складні життєві обставини. Дякую. Тепер хочу звернутися до пані Ірини Нестюк. В нас є така структура, порівняно нова, так? Це молодіжний центр праці. Ви є його керівником. Ви намагаєтеся проводити заходи, власне, щоб ознайомлювати молодь з новою роботою, але от ви вже трішки попрацювали, вивчили напрямок своєї роботи, і, я думаю, вже можете сказати, які виклики сьогодні стоять саме перед вашою структурою, бо більшість знає центр зайнятості, а от молодіжний центр праці. Так, насправді наша структура, вона вже досить давно існує, але, скажімо, за останні декілька років нам вдалося значно посилити цю діяльність і справді сформувати команду, яка розуміє місію. От наша мета основна – допомогти молоді в працевлаштуванні. Ми безпосередньо займаємося і пошуком місць роботи, і пошуком місць тимчасової зайнятості, що особливо актуально для старшокласників, для студентів. Цим вони вже привчаються до того, що таке робота, що таке кошти, які заробляються власними силами. І в них є вже усвідомлення на досить такому ранньому етапі, поки вони ще навчаються, в них є усвідомлення взагалі вимог ринку праці. В них є розуміння того, за якими напрямками, за якими спеціальностями є більш шансів в подальшому здобути роботу. Власне, от особливість нашої організації якраз тому і полягає, що ми працюємо з досить вразливою такою частиною населення, це молодь. З одного боку, молодь має дуже багато переваг. Вона є мобільною, вона дуже швидко пристосовується до змін, вона є присутньою в розвитку, тобто техніки, вона це все відчуває і зразу на це реагує. Але з іншого боку, відсутній досвід роботи. І дуже часто саме молоді люди, коли вони шукають роботу, це перша проблема, з якою вони стикаються. І тут також ми допомагаємо знайти місця практики, місця стажування. Це ваш своєрідний головний виклик? Так, можна так сказати. Знаходить, допомогти знайти роботу людині, яка ще ніде не працювала? Так. І, власне, скажімо, в зв'язку з ситуацією, яка також склалася, ми бачимо зараз такі виклики, як необхідність проводити певну таку інформаційну роботу і мотиваційну роботу серед молоді з метою закликати її не їхати за кордон. Так? Тобто в нас, всі знають, так? В нас, хто найбільш перспективний, скажімо так, хто має найбільші задатки до розвитку професійного, хто би міг будувати Україну тут і зараз, фактично шукає можливості для того, щоб якомога швидше виїхати, тому що там є перспективи. Ми стараємося відкрити можливості для молоді тут. Ми стараємося показати і, скажімо так, поєднати їх саме з тими компаніями, де вони можуть досягнути і хороших професійних результатів, і достойної матеріальної винагороди. Ну і також в останній час ми стикнулися із необхідністю допомоги внутрішньопереміщеним особам, але, скажімо, порівняно з іншими областями, їхня частка на Тернопільщині досить невелика, і в рамках звичайної поточної роботи з пошуку місць праці і в рамках всяких молодіжних проєктів ми також залучаємо молодь внутрішньопереміщену, і це допомагає кращій такій адаптації, вони потрапляють в молодіжне середовище наше, і співпрацюють з представниками громадських організацій. Дякую. Звертаємося знову до іншої студії. Пан Віктор Рибін, хто пам'ятає, він не тільки, так як зараз є представник наукового кола, не тільки він зараз доцент кафедри психології та соціальної роботи, але в майбутньому він
минулому, точніше, він був тим, хто працював у сфері соціального захисту. І якраз оцей ваш досвід, практика, досвід науковця сьогодні, я думаю, дасть нам можливість якомога краще проаналізувати виклики. Тож, прошу. Дякую. Ви знаєте, так в житті склалося, що дійсно я 4 роки відробив начальником головного управління соціального захисту обласної адміністрації. І після виходу на пенсію Анатолій Васильович Фурман, який тут присутній в студії, запропонував мені перейти на кафедру. І ось вже 11 років я викладаю молодому поколінню ті свій досвід для того, щоб вони активніше і скоріше могли війти в життєву стезю, на яку вони налаштувалися йти. Ну, ви знаєте, в більшості конституцій світу написано, що кожна країна соціальна. І якщо хто пам'ятає українську конституцію, відкрити першу сторінку, написано «Незалежна, демократична і соціальна держава». Значить, держава повинна мати соціальні стандарти, згідно яких люди повинні жити. І більшість країн, куди ми прагнемо війти, в Європі, в світі, цивілізовані країни, вони мають ці соціальні стандарти, нижче яких людина не має права жити. Ні по зарплаті, ні по матеріальних статках, ні по житлових фондах якісь, інших проблемах. Це межа, нижче якої не можна опустити. Оце до передачі ми говорили, навіть сирійці, які рвуться в Німеччину, вони знають, що там вони получать 420 євро допомоги і безкоштовне житло. Значить, наша держава повинна розробити такі соціальні стандарти, які б відповідали на нинішній час тому рівню, що хочуть люди. Да, ми не можемо зараз дати максимальну зарплату, ми не можемо дати максимальну пенсію, але разом з тим людина має мати перспективу, чого вона буде мати через рік, через два, через три. Тому що людині сказати, що може, ти будеш жити краще, це не сказати нічого. І ви знаєте, я пригадую, старша жінка прийшла до мене на прийом, я ще в обласній адміністрації, каже, пане начальнику, я чула по телебаченню, що будемо жити добре. Я кажу, правильно сказали. Каже, ну не сказали в якому році. Кажу, вибачте, я не скажу в якому році. Тому що на це дуже багато факторів впливає. Але разом з тим, працюючи викладачом, ви знаєте, багато вже випускників, ті, що пройшли через мої руки, через нашу кафедру, вже стали і начальниками відділів, і відповідну посаду зайняли в інших структурах якісь. І приємно то, що кафедра, в тому числі і Вадим Андрійович, який тут присутній, також закінчив нашу кафедру, прийшов, і як самий симпатичний, перспективний і так далі, зараз очолює департамент соціального захисту, соціальної політики обласної адміністрації. Ви знаєте, напевно, ми намагаємося дати студентам то, що соціальний працівник, на моє глибоке переконання, це саме як доктор і вчитель, якщо в серці у тебе нема поклику до цієї професії, до цієї професії, краще не торкатися. І якщо такий поклик є, то це буде дуже і дуже добре. І ви знаєте, от ви говорили про ризики сьогодні, про ризики. Ризик самий основний, що нам треба набрати таких людей, які б відповідали вимогам сьогоднішнього дня соціального захисту. Якщо такі люди будуть працювати, багато проблем самі по собі знімуться. Дуже вам дякую. І неодноразово ми говорили про роботу, тут згадували вже військових. От, і для того, щоб окреслити, яка ж там перспектива потрібна щодо допомоги військовим в соціальної реабілітації, ми звернулися до волонтерів і попитали їх, власне, вони спілкуються з військовими дуже тісно, знають їхні проблеми. Військові їм більше відкриваються, тому що вони з ними усю війну співпрацювали.
І я пропоную зараз послухати пані Лілію Мусіхіну для того, щоб далі ми могли обговорити, власне, яким чином ми можемо вирішувати і допомогти військовим вирішувати їхні поствійськові воєнні проблеми. Наша робота як з мобілізованими, так і з демобілізованими не припинялася і не припиняється. Продовжуємо працювати. Проблеми справді є, проблема соціалізації, такої соціальної адаптації. Так, люди, які рік часу жили в важких досить умовах, які в неприродних для себе умовах жили, які бачили дуже багато страшних речей. Зрештою, чого гріха таїти, це ж наші хлопці. Ми знаємо, що були зловживання алкоголем, і іноді і не тільки алкоголем. Тобто їх зараз потрібно адаптувати і якось привести до тями. До того ж, дуже приємно те, що держава починає думати про них. Так? Тобто на сьогоднішній день розробляються державою програми по соціальній адаптації, по реабілітації, медичній, психологічній. Також ми на Тернопільщині попросили долучитися також священників, тому що дуже багато віруючих хлопців, для яких це може бути дуже важливо. Залучаємо до роботи зараз юристів, психологів. Зрештою, юристи, на наше велике щастя, самі зголошуються і готові надавати допомогу. Ну, багато є питань, багато аспектів роботи. Зараз проводимо таке дуже велике анкетування для вивчення проблем всіх бійців демобілізованих. З особливими потребами звертаємо, коли є сім'ї з особливими потребами. Тобто це там, де є діти-інваліди, там, де хлопці отримали поранення, контузії, там, де, можливо, хтось з батьків інвалід. Намагаємося таким сім'ям допомагати в першу чергу. Ну і також хочу сказати, що як волонтери, незважаючи на позицію держави, ми не залишаємо поза нашою увагою також добровольців, ми залишаємо поза увагою правий сектор, в першу чергу, тому що хлопці позбавлені практично будь-яких пільг, а нам дуже не хочеться, щоб так було. Тому якщо є якісь недержавні програми, то в першу чергу стараємося допомагати їм. Ну і все-таки, як би там не було, зараз по цілій Україні створюються або вже створені центри допомоги демобілізованим. І деякі переваги, звичайно, стало в деяких питаннях нам стало важче, так? Тому що на наші плечі звалився ще один масив роботи. А з другої сторони легше, тому що навіть там буквально кілька днів тому була проблема з комісованим бійцем, якому треба було терміново дуже великі кошти. І ми почали збирати їх через інтернет. Пізніше все-таки ці кошти вдалося взяти з державної казни на лікування і на реабілітацію цього бійця, можливо, в подальшому. Тобто зараз налагоджується співпраця волонтерів і держави, але, ну, само собою, що мушу про це говорити, 100% такої довіри до держави в нас немає. Тобто ми все-таки дуже обережні в нашому спілкуванні з ними. Скажіть, будь ласка, а якщо б організувати приватний центр, який би спеціалізувався з допомоги бійцям АТО, коли держава передала би з державних плеч на приватну структуру, із якої би волонтери теж могли би співпрацювати. Як ви гадаєте, це міг бути вихід ситуації? Не знаю. Справа в тому, що коли так чи інакше ми працюємо з даними, особистими даними людей, нам не впевнено, що ми б взагалі будь-кому якійсь приватній структурі би це довірили. То в нас є дуже вузьке коло такого тісного спілкування, і тільки цим людям ми можемо довірити цю роботу. Ну, знову ж таки, я дуже боюся зловживань. Я не впевнена, що я собі на 100% вірю, не то, що вже комусь іншому повірити. Тобто нас, можна сказати, що недовірливі, але зрештою це війна, і тут я не знаю, як інакше працювати. Є якісь приватні центри, є реабілітаційні центри приватні, і це дуже хороші ініціативи, але є такі якісь масиви інформації, які мають робити все-таки дуже-дуже перевірені люди. Ну, не впевнена, що навіть ми можемо це робити, але мусимо, бо хтось мусить.
щодо, ви сказали вже, що певна частина фахівців долучається до цієї роботи. Якого напрямку ще потрібні фахівці із соціальної сфери? Зараз нам просто життєво необхідні кризові психологи для телефонного консультування. Нам потрібні військові психологи. Україна взагалі-то була мирною державою, так ми не готувалися воювати. І в нас навіть немає практично спеціалістів таких. Для того, щоб зараз вести людей в цивільне мирне життя, в нас проблеми з цим. З другої сторони, війна не припиняється. Дуже багато хлопців намагаються знов втікти на фронт. Тобто кілька днів перебули, що там тиждень, місяць вдома, і вони стараються знову втікати на фронт. То є, це теж ще одна причина, чому нам потрібні психологи. Люди не можуть адаптуватися. Потрібні, зрештою, просто звичайні, напевно, людяні люди, активісти, які готові взяти на себе тягар. Тобто допомогти сім'ї, допомогти там з дітьми і так далі. Ну, як бачимо, пані Ліля так чітко сформулювала, які потреби на сьогодні, і це є виклик, напевно, усім соціальним службам. Будь ласка. Пане Ігоре, я хочу сказати, що головою обласної державної адміністрації ще раніше було створено, хочу розказати про роботу з якраз військовими, про те, що ви казали, як була організована робота в Тернопільській області. Ще раніше в нас головою обласної державної адміністрації, розпорядженням голови обласної державної адміністрації Степана Степановича Барни було створено центр, не центр, пробачте, Раду підтримки учасників АТО, яка діє на сьогоднішній день. В нього війшли всі провідні, скажімо, волонтерські організації, громадські організації, крім того, всі зацікавлені структури влади, тобто до яких і медицина, і соціальний захист, і земельні відділи, і управління юстиції, і так далі. Ряд регіональних центральних органів влади також для вирішення питань. Ця рада, вона функціонує досить ефективно, тому що і було зразу домовлено, що ця рада не для ради створена була, а створена для того, щоб комунікувати свої зусилля для допомоги бійцям АТО. І вирішувати всі питання в режимі онлайн. Тобто по дзвінку десь в районі забуксувало питання вирішення бійця, відповідна служба має чітко прореагувати відповідно на відповідну службу з області до низу, і такі питання вдається вирішувати, незалежно, чи це є субота, чи це є неділя. І досить добра є комунікація в цій раді підтримки учасників АТО. Був об'їзд з Києва, вивчали досвід. Такі ради були створені в Дніпропетровську, в Тернопільській області і ще в якійсь області, я вже не пам'ятаю. І прийняли досвід цей і вивчили, як працює ця рада підтримки учасників АТО. І десь на базі цього було створено указом президента у всіх областях центри допомоги учасникам АТО, який на сьогоднішній день очолює пані Лілія Мусихіна. Це дасть змогу ще підсилити роботу, тому позиція голови обласної державної адміністрації Ради підтримки учасників АТО лишається працювати. І відповідно працює центр підтримки учасників АТО. Так, як сказала пані Лілія, центр буде анкетувати всі потреби, як, можливо, більше довіри до волонтерів, анкетувати всі потреби сімей і учасників АТО, для того, щоб потім ці проблеми викласти перед владою і для їх подальшого вирішення. Практично цю роботу, та як казав пан Рокочий, ця робота робиться і їхньою службою, і обстежується. Тобто частина, ну, по частинках ця робота розкидана по різних соціальних службах, так? Ні, комунікується вона якраз центрами соціальних служб для молоді, вони якраз вивчають потреби і дають вказівки всім органам влади. Тепер появився центр, волонтерський центр, який фактично безпосередньо працює з військовими і так, збирає їхні. Тобто це буде звернення не до влади, а до волонтерів, що десь другий потік звернень, і це дуже добре. Тому буде і до звернення до влади, буде звернення до волонтерів, які також передадуть ці питання на, можливо, і частково вирішать самі, і вирішують на сьогодні самі, дякуючи волонтерам, де не в змозі вирішити питання держава. Але разом з тим вона буде частину проблемних питань передавати для
для органів влади, що не по силу вирішити, наприклад, з лікуванням чи реабілітацією. Хочу сказати, що на сьогоднішній день в нас в області є 1167 учасників АТО, проліковано 712 учасників АТО, надано реабілітацію в наших закладах, прийнято програму підтримки учасників АТО, в якій закладено на цей рік 2,7 мільйона. З них 1 мільйон – це на реабілітацію, 1 мільйон гривень – це на лікування. Крім того, вся програма передбачає 6,5 мільйонів на 5 років. Але відповідні, якщо будуть виклики інші чи інші, ці програма відповідно обласна буде мінятися, будуть вноситися корективи для вирішення інших питань. Ну, це якраз ви яскраво проілюстрували, як оперативно, все ж таки, бо це дуже нова проблема. Дуже складна, і ми побачили тут зв'язок громадських організацій, волонтерських організацій, зокрема, і структур соціальної сфери, які давно працюють. Тобто ми бачимо, що робота настільки складна, що треба об'єднуватися з іншими. Але пані Лілія ще чітко сказала, що потрібні військові і кризові психологи. Антон Васильович, у вас кафедра називається кафедра психології та соціальної роботи. Наскільки я розумію, ви можете на виклик сьогоднішній так відповісти. Чи вже закладені, чи є вже сформовані от Міністерством освіти, чи просто ви на місці трішки змінюєте програми для того, щоб вже готувати фахівців, бо вони будуть потрібні. Навіть якщо війна, допустимо, завтра закінчиться, то велика частина військових повертаються, і їм ця допомога потрібна буде, можливо, ще не один рік. Будь ласка. Так, ми переорієнтацію кафедри здійснили більше року тому. Кафедра, по-перше, ми ліцензували академічну психологію з спеціальностями соціальна та економічна психологія. І всі дисципліни, і військова психологія, і кризова, і інші дисципліни, вони наповнені тим актуальним психологічним передовим, світовим і вітчизняним досвідом, науковим, насамперед науковими знаннями, які потрібні для того, щоб підготувати високоефективного практику зорієнтованого, але водночас академічного психолога, який поєднує і ті, і ті. Тобто, і ми набрали 26 осіб. І я скажу, що на часі в нас на юридичному факультеті Тернопільського національного університету існує юридична клініка, і справді туди звертаються бувші учасники АТО і за допомогою. Але я думаю, що на часі створення, але це грандовий проект може бути соціально-психологічної клініки. Те, що сказала колега, це дуже важливо, це так мати захід державний. Але в нас от кафедра «Потенціал 9» кандидатів наук, психологічних, і доктор наук, і своя наукова школа. І ми соціальних працівників вже впродовж 15 років готуємо, як з одного боку таких прикладних соціологів, які проводять опитування. Наші майже всі студенти були задіяні в цю кампанію виборчу до місцевих органів влади. І водночас як практичних психологів. І досить потужна школа, яку має ресурс. Звичайно, питання стоїть в тому, що треба грант, тому що ми не можемо зараз, на жаль, обмаль державних фінансових коштів і можливостей. Тому ми це будемо в найближчі рік-два, ми будемо це питання вирішувати, тим більше грантовий досвід у нас також є. Це якби велика перспектива, хоча індивідуальні консультації ми надаємо і окремі викладачі кафедри, тобто і групою, колективом, тобто ця робота, звісно, ведеться. Отже, ну давайте так трішки зосередимося ще раз на викликах, які є, перерахуємо їх. Значить, пригадую перше, що ми казали, що є великий обсяг роботи, так? Пан Вадим наголошував, що обслуговується третина населення, і це пов'язано з реформуванням в нас у сфері надання субсидій. Далі, ми на другому місці можемо поставити це роботу з військовими, і тут потрібні військові і кризові психологи. Робота налагоджена, побачимо, як воно далі покаже себе, наскільки вона була ефективною. Ми говорили про те, що на сьогодні потрібні нові фахівці, які відповідають вимогам часу. Пан Віктор наголосив, що зараз хвилинку, що потрібні люди, які відповідають поклику, яких є поклик у серці, які хочуть цим займатися не тому, щоб отримати диплом, а вони знають, чим вони в майбутньому будуть займатися. І
Також ми говорили про те, що є новий теж вид роботи, він теж пов'язаний з війною, це робота з внутрішньопереміщеними особами. Це, ну, так би мовити, орієнтовно, я сказав, це головні. Ну, ще можна назвати те, що робота з молоддю сьогодні теж потребує творчого підходу, бо з одного боку знайти роботу непідготовленому молодому фахівцю, який ще не фахівець в повному значенні, складно. З іншого боку, молодь бачить, як живуть за кордоном і хоче виїжджати. Ну, це такі основні напрямки. Бачу, пан Андрій хоче додати. Я одну ремарку щодо бійців, які повертаються з АТО, і чим, власне, соціальні працівники можуть бути корисні. Соціальний працівник – це своєрідний, цементуючий такий фахівець, який об'єднує знання юридичні, економічні, психологічні і медицина. Якщо взяти медицина, це робота з інвалідами, так? Скільки от інвалідів, учасників АТО. Психологічна допомога, також реабілітація, ресоціалізація, тренінги, економічна допомога, виплати різноманітні, ті субсидії, допомоги місцеві і юридична, наприклад, консультації. Ну, скажімо, соціальні працівники беруть участь і в судових слуханнях, як експерти, і позбавлення батьківських прав або ж призначення опіки, то в даному випадку тут би могли допомагати, скажімо, координувати роботу, куди звернутися, щоб взяти це нарешті посвідчення учасника, так? Тобто також юридична складова. Але я би хотів розширити формат нашої бесіди, тому що якщо глядачі дивляться, в них може скластися така думка, що соціальний працівник – це той, хто працює з обездоленими. Це далеко не так. Соціальний працівник працює з усіма, без винятку, верствами населення, в тому числі і з депутатами, які також йдуть на пенсію, які також одержують різноманітну допомогу, які також йдуть по догляду в декретну відпустку жінки і інші. Тобто це всі сфери наскрізно пронизує. І відповідно, я якщо... навіть би ще не погодився, що третину нашого населення зачіпає соціальна сфера. Якщо взяти тільки одне пенсійне забезпечення, то його називають «малою конституцією України», тому що об'єднує всіх пенсіонерів плюс всіх працездатних людей, які роблять відрахування в пенсійний фонд. І вони також є суб'єктами пенсійного цього процесу. Тобто ми, відраховуючи навіть податки, акумулюються на персоніфікованих карточках, ми також, не знаючи цього, є тими суб'єктами, бо сидять люди, соціальної які... соціальної сфери. Ну, ми говорили про те, що третина – це по службі соціального захисту. Ви правильно зробили акцент, що на сьогодні у час наших перемін і реформ виклики парасоціальної сфери значно більші, тому що зміни відбуваються в усіх сферах, так? Відповідно. І відповідно соціальна сфера стосується кожної людини, незалежно від фаху, незалежно від прошарку суспільного. Це питання справедливого перерозподілу ресурсів. Так, щоб, власне, цих обездолених не було, а не робота з ними, так, власне? Ну, дуже правильно ви сказали. Ну, виклики ми перерахували, акценти зробили, далі будемо говорити про те, як би можна було це вирішувати, і як це в інших країнах робиться. Але перед тим я би хотів, щоб ми послухали майбутніх працівників соціальної сфери, які вже нині аналізують проблеми. І цікаво те, бо ми будемо користуватися їхніми послугами. Як вони збираються їх вирішувати? І як тут до програми жартували колеги, що вони нам пенсії будуть нараховувати. Відповідно, зараз слухаємо думку майбутніх фахівців соціальної сфери. –
Ми знаємо, що соціальна сфера тісно пов'язана з економікою країни, і відповідно, якщо настає економічна криза, соціальна робота страждає в першу чергу. Це як одна з загальних причин. На мою думку, одна з найбільших причин – це є неефективний соціальний менеджмент з боку нашої держави. Тому що наша держава не виконує тих функцій, яка б мала б виконувати. Тобто вона розподіляє кошти між соціальними інститутами дуже нерівномірно. Наприклад, надаючи більше перевагу пенсійному фонду і незважаючи на центр зайнятості. Із цієї нерівномірності виходить, що якась інституція працює краще, а інша гірше. Я вважаю, що це саме ці самі головні проблеми. Щоб стати в майбутньому соціальним працівником або соціальним педагогом, потрібно вміти слухати і чути проблеми людей, бути чуйним, проникливим. Люди даної професії дуже необхідні в сучасному світі, так як все більшість потребує їхньої допомоги. Я обрала цю професію, тому що мені це подобається, мені цікаво. Я дуже люблю допомагати людям. Також я дуже люблю дітей і мрію їм допомагати адаптуватися в житті, захищати їхні права, допомагати справлятися з різними труднощами. Які виклики в нинішній час ставить перед соціальним працівником, на твою думку? В першу чергу – це витримка, друге – це виконання своїх зобов'язаностей. І в першу чергу, сьогодні в нас в країні ситуація досить є складною, і тому мені здається, допомогу цій країні, мають її підтримати і мають показати приклад, що все-таки нам треба йти до чогось кращого. Які зміни потрібно провести в соціальній сфері для того, щоб працівники соціальної сфери могли краще виконувати свою роботу, а відповідно суспільство отримали ліпші послуги? В першу чергу це, напевно, що все-таки підняття економіки. Це знов-таки загальне і всім відоме. Але мені здається, що держава якби зайнялася більше соціальними проблемами і підключила більше комерційні організації, можливо, навіть бізнес, середній і великий, до соціальних програм, стимулювала їх різними пільгами, і, відповідно, фірми би захотіли бути більш соціально спрямованими. Це би підняло, по-перше, економіку, і, по-друге, розвантажило трохи державу, надаючи нам, соціальним працівникам, більш спектр послуг, як і в державних, так і в недержавних структурах. Що ти вважаєш потрібно на сьогодні змінити в соціальній сфері для того, щоб працівникам соціальної сфери було легше виконувати свою роботу? Працівники соціальної сфери – це такі люди, які поглиблені в всі галузі наукового знання. Це і політика, і економіка, і різні інші сфери. Міняти в соціальній роботі я б не хотіла нічого. Треба просто, щоб широкий загал знав, що таке соціальна робота. Сьогодні майже 90% населення України знаходиться на межі бідності. Це питання є, мабуть, найбільш актуальним, його потрібно вирішувати, оскільки таке становище, яке є сьогодні, коли народ безперервно біднішає, якщо його не вирішити, воно призводить до соціальних напружень. І соціальна напруга в суспільстві може перерости в будь-який момент в бунт чи в революцію. Це, безперечно, підірває стабільність в нашій державі. Тому, власне, я б хотів займатися вирішенням цієї проблеми і майбутнє своє я б хотів бачити в якихось управліннях соціальної політики, може, місцевого рівня, оскільки, на мою думку, саме там можна вирішувати багато проблем. Знову ж таки, актуальною проблемою є те, що бійці, які повертаються з фронту, стикаються з великою кількістю бюрократичних процедур, щоб отримати посвідчення, щоб отримати ті пільги, на які вони чесно заслужили. Тому, власне, я думаю, що ще одне завдання соціального працівника полягає в тому, щоб надати можливість людям отримати їхню винагороду за їхню важку працю. Якої реформи потребує на сьогодні соціальна сфера в першу чергу? Першочерговою реформою, як на мене, повинна бути та, яка дозволить зменшити кількість бюрократичних процедур. Тобто люди повинні отримувати субсидії, це повинно бути завдяки принципу адресності. Вони повинні їх отримувати, не стоячи в черзі, вони повинні бути надані автоматично, згідно з їхніми, наприклад, деклараціями. Тобто, коли уряд бачить доходи людини, він повинен автоматично їй надавати пільги. Тобто, люди не повинні принижуватися перед владою, щоб отримати те, що їм передбачено законом, оскільки навіть в Конституції сказано, що Україна є соціальною державою. Тому, власне, потрібно забезпечувати і розбудовувати нашу соціальну державу. У сфері соціальної роботи є різноманітна
кількість галузей. Найбільше мені подобається соціальна робота з дітьми. Тому я б хотіла пов'язати своє життя саме з цим напрямком. Тому що мені взагалі подобаються діти і подобається з ними спілкуватися. Адже вони – це такі чисті створіння, які ніколи не збрешуть. І я б хотіла завжди їм допомагати, якщо в них виникають якісь проблеми або якась проблемна ситуація. Хотіла би розв'язувати їхні проблеми. Які виклики, як ти гадаєш, стоять сьогодні перед працівниками соціальної сфери? І як їх потрібно подолати для того, щоб робота працівників була ефективнішою, а отримання послуг від соціальних працівників у суспільством було, скажімо, на більш якісному рівні? Ну, потрібно розвивати саму інфраструктуру надання послуг, адже вона є на достатньо розвиненому рівні. Є велика кількість віддалених сіл та містечок, в яких немає територіальних центрів соціального забезпечення, соціального захисту. І потрібно це розвивати, перш за все, і направляти туди спеціалістів. Є люди, які, наприклад, з обмеженими можливостями, там пересування фізичними можливостями, не можуть добратися в районні центри або в міста, і тому для них потрібно вирішувати ці проблеми шляхом розвитку якоїсь інфраструктури, транспорту соціального або умисне найманого, який би доправляв клієнтів до місць соціального захисту. Яка головна перепона, на твою думку, у нині у соціального працівника? Головною перепоною є те, що доволі слабка фінансова сторона у цієї роботи. Тобто, коли більшість населення потребує соціальної допомоги, соціальних виплат, пільг якихось, а держава не може їх забезпечити. Це є дуже важко, тому що навіть психологічний аспект пояснити це людям, чому не можеш забезпечити. Отже, ми маємо такий підсумок майбутніх місцевих працівників соціальної сфери, бо вони наголосили, що вони хочуть працювати в місцевих організаціях, тому що саме тут потрібно вирішувати основні проблеми. Цікаво те, що вони дивляться на це глобально і конкретно, поєднують одне і інше. І мені цікаво якраз буде зараз послухати реакцію тих представників, керівників, якраз, які є в нас в студії, соціальних структур. От наголошую вам ще раз, що вони бачать, що головна перепона – це недостатність фінансів. Потрібно розвивати інфраструктуру в віддалених населених пунктах, зменшити бюрократичну процедуру. Власне, соціальна політика повинна враховувати те, що в державі немає коштів, треба використовувати комерційні організації, водночас їх стимулюючи до цього. Дуже прості, здається, але, я думаю, мали би бути дієві поради. Вони ще сьогодні студенти, але завтра вони можуть це застосовувати на практиці. Але чи можете ви вже підготувати ґрунт сьогодні, як керівники на місцях, і провести якісь певні реформи в цій структурі для того, щоб оці проблеми, про які вони говорили, виклики, це їхні виклики їхніми очима, вже коли вони прийдуть працювати, їх вже не було? Будь ласка. Хочу сказати, два конкретних там було запитання, наприклад, щоб по всіх селах обслуговування було територіальними центрами. На сьогоднішній день обсяг, чи, скажімо, забезпеченість обслуговування територіальними центрами, як і було ще за Віктора Петровича Рибіна, так і сьогодні є повне. Тобто кожне село у нас є покрите працівниками територіальних центрів, там, де є необхідність. Тобто тут такого немає. Друге, щодо автоматичного зменшення черг на субсидії, то хочу сказати, що дуже хороша ідея, яка опрацьовується на сьогоднішній день, і в перспективі громадяни не будуть звертатися за призначенням субсидій. Тобто ті, що... Письмово мається на увазі. Письмово, так. Це буде в електронному вигляді. Крім того, ті, що отримали вже субсидії і звернулися, наприклад, це те, що ми говорили, 130 тисяч громадян, вони вже не будуть звертатися ні електронно, ні письмово. В перспективі так планує Міністерство соціальної політики, щоб автоматично їм перепризначалася субсидія, якщо в них нічого не змінилося в їхньому, скажімо, в їхній сім'ї, в їхньому домогосподарстві, те, що впливає на призначення субсидії, щоб ця субсидія призначилась автоматично, всі дані про доходи, взявши з фіскальної служби в автоматичному режимі. Щодо
інших глобальних, да, звичайно, будь-який соціальний захист в будь-якій країні залежить від, від фінансового стану держави. Тобто працює економіка краще в державі, відповідно, кращий соціальний захист. Те, що казав Віктор Петрович Рибін, є соціальні стандарти. У нас також є соціальні стандарти по кожному вигляді допомог і так далі. Є мінімальна заробітна плата, є прожиткові мінімуми. Ми розуміємо тільки те, що ці прожиткові мінімуми і ця мінімальна зарплата є недостатня в сьогоднішніх умовах. От, власне, і оце, щоб їх підняти, необхідно піднімати економіку. Тобто всі речі, які були сказані молодими майбутніми працівниками соціальної сфери, є досить слушними. І також було сказано, що за покликом душі. Я впевнений, що ці всі люди молоді, які виступали, вони вибрали цю професію майбутню за покликом душі. Будь ласка. Дуже приємно слухати наших студентів, з якими ми працюємо, їх рівень розуміння питань, тому що ми вчимо не лише проблематики. Не даємо лише знання, але даємо і навики, і компетентність, і головне соціальне мислення формує, мислодіяльність. Вони якраз молодці в цьому відношенні. Я хочу от сказати, наприклад, студенти в нас друкують і гурток, до речі, це не гуртка методологічно, що ми друкуємо не менше 100 наукових праць щороку у студентів. І в нас два останніх роки ми проводимо Олімпіаду, другий тур по Україні соціальної роботи, і маємо перші місця. Причому останні цьогоріч 17 викладачів нашу студентку, значить, екзаменували, і ніяких питань не було. Вона все одно на 15 балів випередила всіх решта університету. Тобто йдеться про те, що ви намагаєте готуватися фахівців, які відповідають вимогам часу. От, це приємно. Опрацьований такий в науці, в науковому відношенні момент, як створення соціального підприємства. Значить, на часі, мабуть. Тобто соціальна політика має бути соціальною. Вона, на жаль, зараз є СЛК. Соціальна політика не соціальна. Чому? Тому що немає відповідних важів, що тільки все в державну в Київ скарбницю. А може на соціальний той відсоток давати, мотивувати бізнесменів, щоб він зменшити тиск. От доведено зараз, що в 2-2,5 рази, якщо зменшити тиск, 60%, а більша частина цих грошей вийде з ціні і не будуть лише в конвертах видавати там ні за що не за державою. Тобто ці речі треба робити негайно. І негайно потрібен навіть, я думаю, закон про соціальне підприємство. Що мати на увазі? Чи там 5 інвалідів працює, чи там 50 працює, чи там якісь є додаткові умови, раз там є інваліди. Це досить потужна ідея, яка опрацьована, є цілі проекти соціальні. Як це робити? Тобто має бути тверда позиція з одного боку громадянського суспільства і науковців, еліти інтелектуальної, політичної, щоб оці всі речі зняти негайно. І це можна робити. За бажання, звичайно. Дякую. Будь ласка. Таке ремарку зробити, що на сьогоднішній день держава надає пільги по оподаткуванню підприємств, на яких, які створені громадськими організаціями інвалідів. Тобто є податок на є рішення, є комісія при облдержадміністрації, яка зазвичай, тому що я заступником голови цієї комісії, що зазвичай, якщо створена громадською спілкою інвалідів, то ця організація користується пільгами. Це один аспект, ну, скажімо, який вже діє. Який вже можливо, просто про нього треба більше говорити, більше давати інформації людям. Бо, хочу вам сказати, ми поспілкувалися також перед програмою з людьми на вулиці. Не всі знають, як соціальні заклади називаються і які функції вони виконують. Я був здивований, бо, пане Вадиме, навіть назву вашої структури, до якої звернулося так багато людей за субсидією, не кожен може назвати. От. Але хоча в нас, наприклад, на нашому каналі дуже багато було соціальної реклами, ви, напевне, вже навіть не можете порахувати, яку кількість разів в нас були в ефірі і розповідали, як яку субсидію оформити, як яку іншу пільгу отримати і так далі. Тобто ми в соціальному напрямку, як нині суспільне телебачення, працюємо. Хотілося б, щоб і інші структури нам в цьому допомагали, більше надавали нам інформації. А зараз слухаємо людей і після того відкоментуємо. Будь ласка. До яких закладів соціальної сфери вам доводилося звертатися? Соціальної сфери? Так.
Ну, я не звертався. Нарахування субсидій. Ні, я таким не звертався. Допомога за дитиною. Ну, допомога за дитиною, так. Ми зверталися. Як структура називається? Чесно, то жінка то зверталася. До яких закладів соціальної сфери вам доводилося звертатися? Я не можу сказати, що в Тернополі я не зверталася нікуди, тому що я тут просто проживаю. А загалом? Загалом, соціальна служба дітей, наприклад. Так як в мене є дитина, зверталася. І скільки ви співпрацювали з цією службою? Відколи від народження дитини, тобто вже 3 роки я до них звертаюся. З документами, коли щось те потрібно. Ви задоволені співпрацею? В деякій мірі так. Не все ідеально, звичайно, так в кожній, напевно, так як напевно в кожному нашому такому закладі, який відноситься до політики чи до чогось, до документації, не завжди задоволені. Скажіть, а якби вам запропонували приватну структуру, яка би існувала паралельно щодо державної, де би могли там в майбутньому вам розрахувати пенсію, розрахувати оцю допомогу за дитиною? Я думаю, що це було би краще. Пенсійний фонд, я зверталася, але я завтра піду, бо зараз я вам скажу, я вже 3-й рік як на пенсії, а ще працюю, а перерахунку я ще не робила. І в СОБЕС мені цього доводилося, на Лисенка 8. Багато мені проводилося туди на Лисенка 8, бо того, за пільгами, бо того, що мій син, він був 1 рік і 4 місяці, воював АТО. Скажіть, будь ласка, а якщо б паралельно от у нас з'явилися приватні структури поряд з державними, ви б йшли за послугами до тих структур? Структур соціальної сфери. Я вас розумію, що мене запитуєте. До приватників? Тут треба добре подумати. Так, я звертаюся, я багато років отримую субсидію. Задоволена, тому що то є досить складна допомога. Особисто для мене, для пенсіонера, на 1000 у нас життя дуже важке. Так що я задоволена. А якщо паралельно існували приватні структури, які б розраховували субсидію, розраховували вам пенсію, ви зверталися до них? Ні, я не зверталася. Кажу, чи би зверталися? Я не знаю, якщо б там було щось вигідніше, звичайно, що б зверталося. Вам за життя доводилося звертатися до якихось соціальних закладів? Центру зайнятості? Так. До яких? На біржу праці. До центру зайнятості. Я не знаю, податково то не соціальні органи, я так розумію. Власне, все. До яких закладів соціальної сфери вам доводилося в житті звертатися? Найперше, то все-таки реєстраційна служба. Я майже постійно мала справу з документами, ще там жорстких закладів, ЦНАПи, зараз тепер, рівень їх такі досить непогані, ті, що нові заклади. Субсидії нараховували? Управління соціального захисту зверталися? Тим якраз зараз, на щастя, займаються батьки. Я заходила в управління наше обласне, мені досить детально пояснили, в який спосіб можна ці субсидії оформити. Я батькам все це передала, і вони в себе в районі на місці тим і займаються. Ось така ситуація. Як бачите, не всі люди знають повну назву структури, чим ця структура займається. Це, звичайно, я дав невеличку частинку цього опитування. Звичайно, це не соціологічне опитування, але в нас з знімальної групи склалося таке враження, що а, не всі знають, як це називається, б, навіть якщо зверталися, не запам'ятали, як це називається. Дивно, тому що, кажу ще раз, дуже багато в нас було оцієї соціальної реклами. І не дарма я там запитував про приватну структуру, яка йому вірно би там існувала і надавала послуги, бо кажуть, що тепер модно казати, що треба державне підприємство продати, бо воно неефективно керується, краще створити приватне, бо приватник успішніше управляє. І водночас до мене питання було і до науковців зараз, і до практиків, які очолюють державні структури, соціальні заклади. Чи погодилися би ви з тим, що існувала паралельно би приватна структура, яка би займалася такою роботою, і чи вона була би ефективною в нашій країні? Будь ласка.
Я впевнений, що було би ефективно, бо про це свідчить світовий досвід. Чому люди не запам'ятовують? Тому що вони не вірять, що вони одержать реальну допомогу. Вони думають, що це все залишиться на рівні бюрократії. От людина йде на пенсію, вона не йде до конкретного інспектора, вона шукає знайомого в пенсійному фонді, який би допоміг. Вона треба оформити інвалідність, вона шукає знайомого, який би допоміг в тій установі. В селах інфраструктура є, але зачасто там сидить племінниця голови сільської ради і може фарбувати нігті в робочий час, і її далеко, скажімо, однаково, якщо це незнайомий прийшов. А от через знайомство оце все і процвітає корупція, скажімо, частково в державних органах. А якщо за кордоном є альтернатива, що я піду до фахівця, який розрахує мені максимальні виплати тієї ж пенсії, так, то мені краще раз заплатити, звернутися до кваліфікованого фахівця і пожиттєво одержувати цю допомогу. І не даремно тому в Штатах за рівнем доходу соціальний працівник стоїть на другому місці після юриста зразу. Навіть банкіри на третьому місці. Тому що соціальні працівники мають такий великий арсенал допомоги і таке велике поле роботи, що на цьому, власне, заробляють і допомагають ефективно людям. Тобто людина не несе могорич комусь знайомому, а йде, заплатила відповідному прейскуранту і одержала максимально кваліфіковану послугу. Тобто, коли буде конкуренція, тільки конкуренція забезпечує підвищення якості надання послуг. Дякую. Будь ласка. Але коротко, може пан Мадин хоче слово? Це абсолютно правильно, стратегічно це так. Але треба зважати на те, що в нас це і як лакмусовий папірець в соціальній сфері в нашому житті мають бути такі приватні структури, безперечно. Але треба зважати, що 80% населення не може оплатити і прожити на ту пенсію, яка є. Тому що середній клас... І не буде клас, ходити до приватників... Середній клас, і будуть... Але одиниці будуть ходити. Тому, звісно, перспектива має бути, але доки держава все-таки не внесе істотну корекцію і тактичну, і щоденну, і стратегічну в соціальну політику, і зробить її соціально придатною, говорити, і виникне середній клас, тоді, звичайно, ми піднімемося і до Європи, і до Сполучених Штатів Америки. Дякую. Будь ласка, пане Вадиме. Я хотів би ремарку сказати пану Анатолію, що в нас в області займається призначенням субсидій і державних допомог, всіх видів державних допомог, а видів державних допомог в нас ще 80 тисяч громадян отримають в області, плюс те, що я говорю, 130 тисяч громадян отримують субсидії. Цим призначенням займається всього 200 спеціалістів. Якщо взяти в кубі їхніх родичів, то ми ніяк не вийдемо на ту цифру. Тобто, система на сьогоднішній день в системі соціального захисту щодо призначення державних соціальних допомог, да, звичайно, можливо, є і випадки звернення по родичах. Але в тому глобальному призначенні, і я офіційно заявляю це, що люба людина, і не може йти з недовірою, коли вона отримує, звертається за призначенням субсидії, вона відповідно має повідомлення, де написано конкретна цифра державної допомоги, конкретна цифра. І повірте, навіть і цих 200 чоловік обслужило своїх родичів, бо свої родичі також приходять за субсидіями. Але 137 тисяч, чи не 137, а 200 тисяч, а взяти з пільгами 400 тисяч, то ніяк не можуть бути тим 200 чоловікам родичами. Родичі. Гаразд, але з іншого боку, от ви тоді, коли ми говорили про виклики, ви не акцентували увагу на тому, що 200 осіб, напевне, це замало, щоб виконувати цю роботу якісно і вчасно. Бо я думаю, що якщо
якщо б була більша кількість людей, то вони могли б цю роботу... Це щодо соціальної придатності, соціальної політики в нашій країні, я наголошую. Мається на увазі, якщо б ми, просто я сказав, чому 200 осіб, це конкретно спеціалісти, які приймають документи і призначають субсидії та допомоги. Це конкретно. Ну я розумію, але чи не треба було б більше на таку кількість, ми говоримо про 135 тисяч осіб, які звертаються, тисячі осіб, 200 осіб. На сьогоднішній день ми вдячні тому, що система соціального захисту при цьому навантаженні не скоротили. Тобто, взагалі не скоротили? Так, не взагалі. Тобто, є доручення голови обласної державної адміністрації не скорочувати управління соціального захисту на місцях. Тобто, це плюс, тому що ми чуємо заяви на державному рівні, що чиновницький апарат треба скорочувати. Тому ми в цій напливі і субсидій, і інших навантажень, ми бачимо, що скорочення не повинно відбутися в управлінні соціального захисту. Але хочу сказати, що є пікові моменти по призначенні субсидій, які ми переживемо і які потім знімуться. Тобто, те, що я говорив, потім автоматичне призначення субсидій. Тобто, не буде черг. Тобто, чи варто зараз піднімати чисельність працівників, я не готовий сказати. Власне, зараз їх зберегти на тому належному рівні, надати їм, скажімо, заробітну плату. Хочу сказати, що урядом було виділено для тих людей, які призначають державні соціальні допомоги, додатково коштів на заробітну плату. Для Тернопільської області це 1 200 000 гривень, для України це 56 мільйонів. Це також була пропозиція, в тому числі Тернопільської області, до Кабінету міністрів. Хочу сказати, що і залучені були і на громадських роботах, в пікові моменти люди із інших структурних підрозділів. Ми переживемо ці піки, і я думаю, що якщо в цих функціях, які зараз є, в нас залишаться функції, то, можливо, додаткових не треба, але і скорочення проводити не потрібно. Менше хвилини, так що, будь ласка, врахувати. Тут йшла мова про можливість утворення і існування, функціонування приватних структур, які би займалися, що стосується по соціальній роботі. Так, це вже неодноразово піднімалося і на рівні Міністерства соціальної політики, і по наших структурах. Вивчаючи зарубіжний досвід, такі структури повноцінно функціонують і досить добре. Справа в тому, що можна вирахувати надання однієї соціальної послуги, утримувати весь штат. І відповідно, чи це як вигідно для держави, утримувати штат, чи надати ті чи інші приватні структури, яка би надала ті чи інші соціальні послуги, ті чи іншій категорії сімей, населення. Тут є ті чи інші протиріччя, але я хочу сказати так. І в державній структурі, і чи якщо буде в майбутньому в приватних структурах, ті фахівці, які повинні надавати соціальні послуги, це вони повинні бути люди з великої букви. Оскільки в них це є універсальні соціальні працівники, соціальні фахівці, тому що він має бути соціальним педагогом, соціальним медиком, соціальним юристом, соціальним адвокатом, адміністратором. Пізнання в різних сферах мають мати. В різних сферах. Це має бути універсальна людина, універсальний фахівець. І хочу сказати, що досвід вже такий був в Україні, фахівці соціальної роботи працювали. Маю надію, у зв'язку з утворенням нових громад, нових територіальних громад, ті фахівці соціальної роботи вже у нових громадах повинні би бути введені в новостворювані структури і соціальні роботи, які би, власне, надавали такі соціальні послуги на в кожному окремому населеному пункті для сімей. Гаразд, дякую. Пане Вікторе, але, будь ласка, дуже коротко, тому що у нас програма вже вичерпується. Ви знаєте, я звертаю увагу на те, що казав наш студент-відмінник Ярослав Дикий про фінансову складову. Що заважає бізнесу на сьогоднішній день відкрити будинки для пристарілих? Ну, за кордоном вони називаються, у нас будинок для пристарілих, вроді воно звучить не дуже добре. Пансіонат. Абсолютно відкривай. Зараз маса в Тернополі є приватних будинків дитячих садків. Трьохкімнатна квартира, 5 дітей і 2 жіночки доглядають цих дітей. Не треба ніяких дозволів, не треба нічого. Треба бажання
бажання надавати послуги. А ми йдемо до того, що у нас 13 мільйонів пенсіонерів на сьогоднішній день, населення старіє, і без будинків, які утримують людей похилого віку, просто неможливо. Це майбутнє. Дякую усім за участь у нашій програмі. Гадаю, що ми досить вичерпно обговорили ті сучасні виклики перед соціальною сферою України, зокрема Тернопільщини. Сподіваємося, що хто почув нас з бізнесу, зокрема пана Віктора, перейме ідею і буде працювати. Всім дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові!